Вітаю всіх глядачів Першого міського каналу в ефірі. Проект Код доступу з вами Олександр Філеєв. І сьогодні ми торкнемось дуже важливою теми. Поговоримо про пенсійне. Забезпечення кожного з нас рано чи пізно хвилює питання, коли та на яких умовах ми можемо вийти на пенсію в Україні? Існує кілька видів пенсії кожна з них має свої умови призначення. Тож сьогодні ми детально розглянемо, хто має право вийти на пенсію за віком раніше ніж 60 років. Та які зміни відбулися у законодавстві в останні роки? На ці та інші питання нам. Надасть відповідь наша гостя до нас сьогодні завітала Вікторія Волкова, заступниця начальника управління, начальниця відділу контролю за правильністю призначення пенсії управління пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та піль головного управління пенсійного фонду України в Одеській області. Пані Вікторія, вітаю вас в нашій вітаю. студії. На сьогоднішній день органами пенсійного фонду призначаються такі види пенсії, як пенсія за віком, пенсія по інвалідності, пенсія у зв'язку з тратою годувальника та пенсія за вислугу років. Угу. Те, що ви питали про раніший вихід на пенсію, це стосується як пенсії за вислуго років, так і пенсії за віком. Пенсія за віком призначається зі зниженням пенсійного віку категорії осіб, які мають пільговий стаж роботи, тобто період роботи з шкідливими умовами праці, які відносяться до переліку шкідливих професій по списку номер 1 або по списку номер 2 Також ну, це стосується працівників підземних стажем роботи на підземних роботах, шахтарі. Та інші професії, там перелік дуже великий, які відносяться до цієї категорії. Зі зниженням пенсійного віку користуються також категорія, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Угу. Там теж є певний перелік осіб, які в відповідності до отриманої опромінення або періоду проживання в зонах з. Радіоактивним зараженням проживали більш ніж три роки, теж йде відповідне зниження пенсійного віку. Отже, які професії або категорії громадян мають право на пенсію за вислугу років? Правом на пенсію за вислуги років користуються працівники охорони здоров'я, працівники Надання освіти наші вчителі і працівники, які постійно працюють за акваторію порту та відносяться до плавскладу. Угу. Ну, це такі незвичні професії в Україні. А що стосується військовослужбовців, представників правоохоронних органів, вони мають право так, на... вони мають право на пенсію за вислугу років при наявності. Вислуги років 25 років та при умові звільнення наразі такі від пенсії е, призначається менше ніж uh -huh. пенсії військовослужбовцям по інвалідності, або на жаль, по втраті годувальника, оскільки на військовий час майже ніхто не звільняється uh -huh. з цієї категорії осіб. А який необхідний страховий стаж для призначення пенсії в 2024 році для того, щоб людина мала скористатися правом виходу пенсію 60 років, необхідно мати 31 рік страхового стажу. Це безперервний це проміжок часу або як не існує такого поняття як безперервний проміжок часу. Зараз це поняття перейшло до страхового стажу, тобто. До 2003 року це період, який підтверджується записами трудової книжки поспіль. Які записи mm -hmm. наявні про період роботи особи і внесені в трудову книжку, або якщо людина навчалася за даною формою навчання, або здійснювала догляд, що стосується жінок до трьохрічного віку за дітьми, до, mm -hmm. до досягнення ними трьохрічного віку. Або якщо ну, це стосується жінок і чоловіків, особа проходила строкову військову службу. А з 2004 року це вже поняття, зокрема, страховий стаж, це період, протягом якого за особу сплачувалися страхові внески. І тут же стаж рахується відповідно до обсягу сплачених страхових внесків. Тобто, якщо період сплати страхового внеску за місяць менший, ніж, Встановлено законодавством, то повний місяць такій особі, на жаль, зарахована не буде. Але є вихід. Якщо особа працювала і підприємство, ну з яких причин там не ритмічна робота, або якісь інші обставини у підприємства, що вони не могли сплатити за людину пенсійні внески в повному обсязі, така людина може заключити договір про добровільне страхування і самостійно доплатити. Внесок до мінімального страхового внеску на сьогоднішній день це 1760 гривень. Угу. За один місяць. За один місяць, так. так да. Там вже треба вираховувати, людина звертається до органів пенсійного віку, надає всі необхідні документи, Реалісти пенсійного віку прораховують наявний страховий стаж і повідомляють про необхідність, яку кількість місяців необхідно людині доплатити. Угу. Або якщо у людини зовсім не вистачає якоїсь там кількості років або місяців, то людина може заключити договір про добровільне страхування і повністю заплатити за цей період самостійно внески. Ну там трошки більша сума йде, і така доплата здійснюється через органи податкової служби. Угу. І е, у цьому випадку людина має право на мінімальну пенсію, або е, як. Ну, людина, щоб вийти, вийти на пенсію, вона набуде страховий стаж при наявності доплати. Да, це буде мінімальна пенсія. Угу. А чи можливе дострокове призначення пенсії, і якщо так, то за яких умов? Ну дострокове призначення пенсії можливо, якщо людина відноситься до раніше названих категорій, тобто працювала за шкідливих умов праці віднесена uh -huh. до списку номер один або списку номер два. Список номер один, якщо це шкідливі умови праці, дають змогу людині вийти на пенсію раніше на 10 років, тобто не в 60 а в п'ятдесят. Uh -huh. А якщо людина має стаж зі шкідливими умовами праці, які відносино до списку номер 2 то це зниження пенсійного віку на 5 років. Uh -huh. А є якісь вимоги до пенсійного забезпечення ось для тих громадян України, які, наприклад, працюють за кордоном? Якщо людина працює за кордоном і вона працює в країні, з якою Україною укладено договір міждержавний договір? Така людина може зарахувати потім цей стаж набути стаж на території іншої держави при виході пенсії на територію України або на території тої держави зарахується стаж набути на території України. Угу. Це залежить вже від договору, який укладено між странами. Угу. Давайте про документи поговоримо, які необхідні для призначення пенсії. І способи звернення з її призначення так для того, щоб людина мала змогу отримати пенсію, вона не має змогу звернутися до органів пенсійного фонду та надати перш за все документ, що підтверджує громадянство України. Це паспорт громадянина України або інші документи, які посвідчує законні підстави перебування на території України. Угу. Надає індивідуальний податковий номер. Угу. Всі документи необхідно звернути увагу, надаються людиною в оригіналах. Не потрібно наразі зробити копії, як це було раніше. Людина просто бере з собою всі оригінали, і працівники сервісного центру надають необхідні допомогу, щоб відсканувати їх в тому форматі, і в тому, в тій якості, в якій вони будуть сприйнятні для прочитання спеціалістами органів пенсійного фонду. Основним документом, що підтверджує страховий стаж людини, є трудова книжка. Також, як вже зазначалось, людина, якщо навчалася на денній формі навчання в обов'язковому випадку приносить диплом. Якщо відбувалася зміна прізвища, це стосується зокрема жінок, то необхідно надати документ про що підтверджує зміну прізвища. Військовий квиток за наявності і документи про народження дітей. Період догляду жінкою за дітьми до трьохрічного віку обов'язково зазначається в заяві, що вона здійснювала такий догляд за дітьми. На е, даний час, в час повномасштабного вторгнення, у людей виникають проблеми з підтвердженням. Е, Документів з наданням трудових книжок. Це стосується людей, які вимушені були тимчасово переселитись до нас внутрішньопереміщені особи з територій, які тимчасово окуповані, або люди, які працювали на підприємствах, які наразі належать до тимчасово окупованих територій. Такі люди, якщо є неточності записі в трудових книжках або трудова книжка за цей період втрачена і не може надати довідки архівної, що підтверджує такий період роботи, то можуть звернутися до органів пенсійного фонду з проханням здійснити опит свідків. Для цього uh -huh. людині необхідно знати двох осіб по спільній з ними роботі, та які мають повністю документи за цей час. Хтось вони в гарному стані, без якихось зауважень. І шляхом опитування цих осіб підтвердиться стаж людині в пенсійному фонді. Цей механізм визначається постановою пенсійного фонду. 18.1 на для цієї метою в органах пенсійного фонду були створені комісії з питань підтвердження наявного трудового стажу для призначення пенсій. Ця а комісія... хто таких людей і пропонує опитати та людина, яка претендує людина, на людина? Пенсію, так? Людина звертається да, до, до органів пенсійного фонду з проханням, що от в неї виникли такі uh -huh. проблеми з підтвердженням свого страхового стажу. Та вона знає людей, які разом з нею працювали. Ці люди можуть знаходитись на будь-якій території України, і опитування проведуть ті спеціалісти, до яких людині ближче звернутись. Uh -huh. Не буде проводитися якась необхідність їхати туди, де людина звертається за допомогу, їй необхідна ця допомога. Проводиться опитування, матеріали на, направляються на розгляд комісії. Угу. До комісії входять як працівники пенсійного фонду, так і працівники органів соціального захисту. Тобто, це не одноособово не розглядається в рамках лише пенсійного фонду. Матеріали розглядаються, приймається рішення, про що сповіщається людині, і вже з цим прийнятим рішенням людина звертається за призначенням пенсії. Угу. Також на цій комісії розглядаються документи про пільговий стаж. Якщо наразі підприємство відноситься до ліквідованих та не визначено право наступника такого підприємства. Але у людини є пільговий стаж, який дає їй право на пенсію за вислугу років або віднесений до якоїсь категорії, чи списку 1, чи списку 2, чи є така категорія осіб, як трактористи, і це стосується періоду роботи до 2003 року, або якщо підприємство наразі ну, ліквідовано і період роботи після 2004 року. Для цього людина звертається також за допомогою до працівників сервісних центрів, надаються архівні документи, що підтверджують зайнятість людини на шкідливих умовах праці. Щодо наразі, підприємство ліквідовано і невизначеного права наступника, це є обов'язковий документ. І будь-які документи, яка людина має. В доступі, щоб надати до органів пенсійного фонду для підтвердження своєї роботи зі шкідливими умовами праці, стосовно людей, які працювали на підприємствах. Зі шкідливими умовами праці після 2004 року, і підприємства наразі розташовані на тимчасово окупованій території. То такий період підтверджується даними, які наявні в системі персоніфікованого обліку пенсійного фонду. Тут не потрібно звертатися для підтвердження на комісію. Угу. Такі документи вже наявні в пенсійному фонді. Підприємства, коли надавали звіти за таких людей, вони надавали і позначку специфікацією професії такої людини. Тут органи пенсійного фонду визначають самостійно. А чи можна якось перевірити свій страховий стаж і свій робочий період для. Призначення пенсії, Ну ось, так щоб визначитись, який які страховий стаж у людини наявний є, чи може якісь необхідно внести зміни до трудової книжки, якщо записи були неточні, або якось підтвердити додаткові, може які записи не були внесені, <гум> то людина може звернутися як до органів пенсійного фонду особисто на прийом, так і звернутися до. Органів пенсійного фонду через веб портал пенсійного фонду за допомогою кваліфікованого підпису угу. електронного кваліфікованого підпису це можна на порталі пенсійного фонду У... подивитись так. Так, так можна через застосунок дія звернутися. Для цього необхідно зробити якісні скан копії. Ну, навіть з телефона mm -hmm. зараз є така змога зробити скан копії своїх документів в форматі PDF. Зокрема, всі умови теж на сайті також на сайті пенсійного фонду викладені щодо формату документів. Обов'язково це має бути кольорове зображення документа, щоб було видно, що він зроблений з оригіналу документа. Mm -hmm. Подають для цифрування, тобто переведення паперових документів в електронні носії. Буде зображення, буде повний опис документа в електронному описі і виведено страховий стаж. Угу. Давайте про терміни звернення за призначенням пенсії і ось самої дати, з якої пенсія вже призначається. Так, для пенсії за віком. Людина має змогу звернутися впродовж трьох місяців з дня наступного досягнення людини пенсійного віку, або за чотири тижні до досягнення пенсійного віку. Пенсія по за віком призначається з наступного дня за днем досягнення пенсійного віку. Пенсія? З моменту подачі документів або якось? Ні, ні, ні з моменту подачі документів, а mm -hmm. з моменту наступного за днем досягнення пенсійного віку, mm -hmm. якщо особа надала відповідну заяву впродовж трьох місяців з дня досягнення пенсійного віку. Mm -hmm. Пенсія по інвалідності призначається з дня встановлення інвалідності. І тут також є трьохмісячний термін для надання відповідної заяви до органів пенсійного фонду для призначення такого виду пенсії. Пенсія по втраті годувальника призначається з, з наступного дня за днем смерті годувальника, якщо таке звернення відбулося впродовж 12 місяців з дня смерті годувальника. Mm -hmm. Лише пенсія за вислугу років призначається з дня звернення за таким видом пенсії. Тут відсутній проміжок в часі для повернення uh -huh. за таким призначенням. Пенсія за вислугу років призначається при умові звільнення з такої роботи, що дає право на даний вид пенсії, тобто людина має звертатись вже не працюючи uh -huh. на посаді, яка дає право на пенсію по вислузі років. Хотілося б звернути увагу на те, що на даний час в Україні у зв'язку з введенням військового стану, якщо людина досягла пенсійного віку до, 3, до сплину трьох місяців до 24 лютого 2022 така людина не втрачає в часі призначення. Вона може звернутися в органів пенсійного віку, надати документ. Що вона перебувала на території, де велися активні бойові дії на час досягнення uh -huh. пенсійного віку, або на тимчасово окупованій території, і так, такій людині буде призначення пенсії з того моменту, з якого вона правила, мала право на даний від пенсії. Uh -huh. Також є в нас категорія людей, які наразі виїхали за кордон зв'язку і досягли пенсійного віку, знаходячись за межами України. Такі люди теж не втрачають права на призначення пенсії. Вони мають змогу звернутися до органів пенсійного фонду як шляхом надання заяви через веб портал пенсійного фонду, так і надіславши звернення за призначення пенсію через пошту. Це було введено в 2023 році. Такої норми в законодавстві не було вже для звернення через пошту, щоб людям забезпечити використання права на призначення пенсії, додали цю норму до законодавства. На що треба звернути увагу? Що люди, які знаходяться за кордоном, мають право звернутися до консульства. Консульських установ і надати, взяти документ, що вони на час звернення є живими. Uh -huh. Документ пересилається разом з необхідним пакетом документів для призначення пенсії. А також, у цьому випадку який пакет документів має бути? Також додається документ про законні підстави uh -huh. перебування в країнах, які приймають біженців. Так, да, що особа належить до категорії біженців, має прихисток в якійсь країні з держав, які підтримують Україну, і ну обов'язковим документом, я вже казала, є документ, що особа є живою. Трудова книжка надається особою. Документи про навчання. Якщо людина не має змоги, взяти або виїхала, не взявши документ про навчання. Можна надати запит до навчального закладу і надати довідку про періоди навчання над заденною формою, угу. військовий квиток. Або тож, також надаються довідки органів територіального комплектування про підтвердження людиною. Про проходження людиною строкової служби, давайте про способи надання заяви на призначення пенсії. Яким чином це можна зробити? Людина має змогу звернутися самостійно до органів пенсійного фонду. Для цього необхідно записатися або підійти на прийом до сервісних центрів. Причому треба зазначити, що пенсійний фонд давно прийшов на принцип обслуговування громадян за екстериторіальним принципом, тобто незалежності від місця реєстрації і проживання на території України, де людина на даний час знаходиться, коли куди її. Ріше та ліпше дістатися, туди вона і звертається за призначенням пенсії. Вже органи пенсійного фонду керовують виплату такої пенсії за належністю, за місцем реєстрації такої uh -huh. людини. Також особа може надати заяву через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України або через застосунок «Дія» з використанням «Дія діяппису. Uh -huh. На сайті на веб порталі пенсійного фонду людина має змогу скористуватися при наявності електронно-цифрового підпису. Додаються всі скановані копії оригіналів документів, е е є чіткі інструкції по заповненню на сайті пенсійного фонду, по заповненню заяви, е долучення документів. Я думаю, що не угу. складнощів ним. Не буде при і заповненні документів на призначення пенсії. Якщо виникають якісь складнощі, то працівники сервісних центрів завжди допоможуть у вирішенні. А багато людей звертаються із запитами на ось в онлайн форматі на сьогодні. Так, да, У нас люди достатньо опанували веб портал і. Радістю використовують як для запитів будь-якого роз'яснення надання, так і для звернення за призначенням перерахунком пенсії або поновленням такого виду пенсії. Угу. До речі, А як ось відбувається процедура перерахунку пенсії, і як часто проводиться цей процес? Наразі також передбачені перерахунки пенсії без додаткового звернення особи за перерахунком. Якщо особа працювала і продовжує працювати після оформлення пенсії, то перерахунок такій особі може проводитись кожні два роки після набутого стажу після попереднього призначення, після призначення пенсії або після попереднього перерахунку пенсії. Mm -hmm. Стаж в такому випадку визначається на 28 лютого ну, кожного місяця. Якщо на 28 лютого відповідного року пройшло два роки від призначення пенсії або від попереднього перерахунку, то з 1 квітня такій особі проводиться перерахунок в автоматизованому режимі. Але люди, які не потрапляють у проміжок часу, Така людина може надати заяву самостійно, або самостійно звернутися до працівників сервісного центру, або використовуючи веб портал пенсійного фонду, або застосунок дія, надається заява, надається документ, що підтверджує особу, і цього буде достатньо. Угу. А соціальні виплати якось впливають на розмір пенсії. Ось ті, які є в Україні. Ну, пенсія визначається з отриманої заробітної плати людиною. Uh -huh. період, є періоди, які люди, які не досягли пенсійного віку і отримують соціальну допомогу, наприклад, за людьми похилого віку або за люди, людьми, які мають інвалідність першої групи, uh -huh. а ці люди не працюють і отримують допомогу. То такий період їм зараховується до страхового стажу. Це буде вже при призначенні пенсії. То при перерахунку, це не зараховується. Тобто, людина відноситься до категорії застрахованих осіб до набуття пенсійного віку, угу. яка має змогу здійснювати догляд або за пристарілою людиною, або за людиною, яка має інвалідність. Давайте про виплати пенсії. Ось поновлення виплати пенсій для внутрішньопереміщеним. Особам, як цей процес відбувається, на даний час в Одеській області перебувають майже 8 тисяч осіб, які відносяться до категорії внутрішньопереміщених осіб, які тимчасово переїхали до нас з Донецької області, Луганської mm -hmm. або з території Криму. Таким особам проводилась виплата без. Застосування ідентифікації, починаючи з часу настання карантинних мір у зв'язку з хворобою коронавірус. Після закінчення коронавірусного карантину такі люди мали, мали пройти ідентифікацію шляхом або з'явитися до органів, які їм виплачують пенсію, це Ощадбанк. Або з'явитися до працівників сервісного центру з оновленою довідкою або підтвердженою довідкою внутрішньо переміщеної особи. Особи, які цього не зробили до 1 квітня 2024 року, були зняті з виплати. Наразі залишається по області ще більше тисячі осіб, які не поновили виплату пенсії, тобто не з'явилися до органів пенсійного фонду, або не зв'язалися. І не пройшли ідентифікацію. А які способи ідентифікації, до речі, існують? Як це можна е, зробити? Так, значить, способи ідентифікації в нас три. Угу. По-перше, це необхідно звернутися до органів пенсійного фонду, надати довідку внутрішньо переміщеної особи, або звернутися через портал пенсійного фонду. І туди долучити довідку внутрішньо-переміщеної особи. Якщо за цей час людина відмовилась від статусу внутрішньо-переміщеної особи і вже отримала реєстрацію місця проживання на території Одеси Одеської області, вона має надати витяг державного реєстру про місце реєстрації на території Одеської області. Якщо людина також має, має змогу пройти відеоідентифікацію, тобто без необхідності кудись приходити, зв'язатися з працівниками органу пенсійного фонду, надати відповідну заяву через портал пенсійного фонду, що вона бажає пройти відеоідентифікацію. Відеоідентифікація проводиться шляхом застосунків Zoom різних месенджерів яким е, має використати людина, щоб працівник пенсійного фонду побачив її особисто, надати, ну, як надати, придивити документи, що посвідчують її особу. Складається відповідне рішення і направляється для органів пенсійного фонду з метою поновлення виплати так, так, такої пенсії. Угу. Наскільки складний це процес або як швидко він відбувається? Протягом всі рішення органу пенсійного фонду приймає протягом 10 днів з момента подання людиною звернення або про від ідентифікацію, або про призначення, або про перерахунок пенсії. Поновлення є чітко визначені терміни, які дотримуються пенсійний фонд. Про які тонкощі ще мають знати наші глядачі щодо на питання, яке ми сьогодні з вами обговорюємо. Можна ще звернути увагу, що є особи, яким припинено виплату пенсії з інших причин, не лише тому, що вони не пройшли ідентифікацію в попередні місяці. Є така норма, що якщо людина не здійснює якісь банківські операції протягом року, Якщо людина отримує пенсію через банківські рахунки, і вона не знімала протягом року пенсію, то органи, які виплачують, ну тобто банківські установи, повідомляють про це пенсійний фонд. Пенсійний фонд проводить відповідні міри, щоб розшукати людину, з'ясувати обставини, чому гроші не були в обороті, і якщо з людиною неможливо зв'язатись, така виплата припиняється до того часу, поки людина не дасть про себе знати. Або виплата пенсії здійснювалась за довіреністю, і така довіреність протягом е, сплину року не була поновлена. Так до з'ясування обставин теж припиняється виплата такі, такої пенсії. В цьому випадку люди мають звернутися особисто до працівників сервісного центру угу. та надати відповідну заяву на поновлення, або е, заяву і нову довіреність на виплату пенсії. А чи є ще якісь причини, за якими припиняють виплату пенсії? Таких причин більше відсутні, такі причини відсутні, можна перейти до категорії «по втраті годувальника, угу. там, де утриманці вже досягли 18-річного віку, пенсія продовжує виплачуватись. Якщо дитина... Продовжує навчання за денною формою, і такій дитині виплачується пенсія до 23 років. В цьому випадку сама вже дитина має звернутися до органів пенсійного фонду, надати відповідну довідку з навчального закладу, що вона поступила і навчається за денною формою, і пенсія їй буде продовжена. Mm -hmm. Таких вимог, щоб припиняти виплату пенсії, органи пенсійного фонду не дотримуються. Вони можуть припинити мак для, для, для з'ясування обставин, які можуть спричинити припинення виплати пенсії. А, ну і щоб ви порадили тим, хто ось зараз ось ось цими питаннями почне активно займатися. А, Наближаючись до виплат пенсії, ну перш за все, необхідно переглянути записи в своїй трудовій книжці. Ми стикаємося з тим, що люди, коли працюють, вони трудову книжку здають роботодавцеві і не знають, як ведуться записи в трудовій книжці, і вже стикаються з проблемами саме при виході на пенсію. Коли працівники пенсійного фонду вже працюють з документами, що підтвердить трудовий стаж. Звернути увагу на наявність всіх печаток при звільненні з роботи, на наявність всіх наказів при прийняття на роботу, при звільненні з роботи, підписи відповідальних осіб, на введення титульної тіт... сторінки трудової книжки. Якщо мали місце зміни, прізвища ім'я, бувають uh -huh. неточні записи, потім виправляють працівники кадрової служби і не засвідчують належним чином ці виправлення. І людина потім лишає, залишається з тим, що трудову книжку не враховують зовсім. Щоб такого не сталося, можна рекомендувати людині заздалегідь надати скановану копію трудової книжки, щоб її, щоб її мали змогу. Оцифрувати, тобто перевести в електронний вигляд, і працівники провели аналіз такої uh -huh. книжки, надали рекомендації людини щодо певних періодів страхового стажу. Якщо не виникає ніяких питань, то людина має змогу переглянути в, в особистому кабінеті всю оцифровану трудову книжку. Дякую вам, друзі. Сьогодні ми отримали відповіді на дуже важливі питання про пенсійне забезпечення та можливості виходу на пенсію за віку. Ми не тільки дякуємо нашій гості. В студії була Вікторія Волкова, заступниця начальника управління, начальниця відділу контролю за правильністю призначення пенсії управління пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг. Головного управління пенсійного фонду України в Одеській області. Дякую, Дякую вам. вам. Ну а якщо ви, друзі, все ж таки маєте якісь додаткові питання або потребуєте консультації, завжди можна звернутися до фахівців пенсійного фонду за роз'яснення. На цьому будемо завершувати сьогоднішній код доступу. З вами був Олександр Філяєв. Бережіть себе, і тих, хто вас оточує. До нових зустрічей на першому міському бувайте. what do you mean